Я знову хочу звернути увагу на катастрофічну ситуацію, яка склалась навколо провідних українських телеканалів щодо продовження ліцензій на цифрове мовлення. Під загрозою отримання цих ліцензій перебувають 1+1, Інтер, 112 канал і цілий ряд інших каналів. Адміністрація президента через Національну раду з питань телебачення і радіомовлення, яку вони контролюють, навмисно блокують прийняття рішення про продовження дії цифрових ліцензій для цих каналів, потім викликають власників, менеджерів, керівників цих каналів і нав'язують політику. Що вони мають показувати, як показувати. Ледве не в задницю цілувати треба президента. За цієї умови можуть продовжити ліцензію. Я звертаю до Нацради припинити виконувати політичне замовлення з адміністрації президента, негайно зібратися на засідання і продовжити термін дії цифрових ліцензій для Плюсів, для Інтера, для 112, для всіх інших каналів. У мене немає великих причин любити Плюси. Але я за те, щоб у нас були незалежні від влади ЗМІ, і нехай вони чесно показують все, що треба. Коли адміністрація президента через те не продовжує ліцензії, бо змушують красиво показувати президента, це називається цензура, зловживання і абсолютно неприпустимі речі, наступ на свободу слова. Тому команда Радикальної партії, ми сьогодні солідарні з цими каналами, і ми зробимо все, щоб ліцензії були продовжені, і щоб ніхто не тиснув на незалежну політику цих каналів.